Вітаю, це канал «Львів Медіа» і мене звати Любомир Ференц. Наприкінці червня відбувся обмін військовополонених між Росією та Україною. Пропагандистські засоби масової інформації ворога час від часу показують умови утримання українських бійців. А що роблять, їдять та читають ті, хто перебуває в єдиному на Україні таборі для військовополонених? Вже за кілька хвилин ви зможете це побачити. Цей репортаж є початком серії інтерв'ю з тими, хто добровільно долучився до незаконних збройних формувань так званої ЛНР. Після цього ми також поговоримо з бійцем Національної гвардії України Ренатом Мусаєвим, який вийшов з Азовсталі та був обміняний наприкінці червня. Дивіться, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на Львів Медіа. Планується, що всі військовополонені на місці, проводиться поіменна перевірка. Навальний, Янко, Антоней. Військовополонених обшукують, видають формений одяг і переміщають в наступне приміщення, де вони очікують медичного огляду. В цьому приміщенні відбувається стрижка військовополонених. Мити це можна, тепло. Тут військовополонені працюють, згідно Женевської конвенції, вони зобов'язані працювати не менше, ніж 8 годин. Так вони і працюють. Працюють вони 8 годин з перервою годину на обід. Працюють з 7:30 до 12:30, далі йдуть на обід, їдять, відпочивають і далі до 5:30 у них робочий день. Ну, є декілька видів робіт, ремонтують піддони, також збивають ящики військового сада і рубають тріску. Це розпалка, вона йде за межі України. Також зараз відкриваємо новий цех, де будуть клеїти пакети. Ну, вони вже почали клеїти. Там ще поки що вчимося, там ще такої продукції не випускали. Немає якихось таких ось проблем, що вони не хочуть працювати? Ні, по-перше, вони зобов'язані працювати згідно Женевської конвенції, але всі військовополонені, які зараз знаходяться на виробництві, вони пішли сюди за своїм бажанням, вони хочуть працювати. Тут ремонтують піддони. В такому вигляді їх привозять. Десь міняють планку, десь добувають цвях, десь міняють опору. Складають, потім грузять. Практично кожен день заїжджає машина. Робота не складна. Ну, претензій до якості ще не було. Місяць вони вже практично працюють з 14 червня. Скажімо так, більше по бажанню їхньому буде. Якщо у людини є потяг більше клеїти якісь тонші руки, якщо він все життя працював на шахті, він не зможе клеїти пакет. Ну, не варіант, що він зможе клеїти пакет. А більше за освітою того регіону це шахтарі, так? Ні, ну є різні. Тут є і студенти, які навіть ще ніде не працювали, є різні люди. Є вчителі, є шахтарі, є водії, різні є люди. Дільниця з поклейки пакетів. Привозять заготовку, листи, вони загибають, проклеюють, прив'язують ручки, пакують, відправляють. Це така елементарна ручна робота. Так, робота теж не є тяжка, ручна, не потребує ніяких таких навиків. Та. Навчитися можна буквально за півгодини, що з ними відбулося. Спають тріску, ця тріска пакується в коробочки. Угу. Тяжка робота чи ні? Ні, тяжка.
Все нормально? Так, все нормально, все добре. А ви чудово українське розумієте? Луганське. Луганське? Україномовний самі? Так, українське. А оце, що там на території говорили, що було притіснення рускоязичного населення, що можете сказати? 14-го у мене родилась дочь. У мене дочь родилась 16 вересня. Дочь, ми уїхали в Сватово, коли вона родилася. Ми там були, там в Сватово я робив на старий стадіон. І з нього робили медчасть. Туди привозили як, ранених, мертвих, військових ВСУ тоді було. Там був я в госпіталь, іменно в Сватово. Ну, от, я от там робив ЖКХ. Ми його встановлювали, ми робили, повністю і кімнати, і палати робили. І робили повністю як госпіталь. Росія напала на Україну? Далі продовжила? Це затверджено, що Росія напала на Україну. Ну, тобто ви свідомі, так? Да? І Україна що робить? Україна обороняється. От зараз Україна обороняється. Вона правильно робить? Так, звісно. Ну, як всі зайшли ко мені в хату і буде, грубо говоря, мені... А в 14-му році вони ж також зайшли в хату? Росіяни? Так. Да. Були росіяни, де заходили. Ну, і ви ж... Ви доєдналися до росіян? У нас вибору не було. Я ж говорю, я не в такій великій політиці прям. В ЛНР був замкнутий круг, як таковий. Пішов в армію, поступив в інститут. Пішов в армію, устроився на хорошу роботу. Пішов в армію, на этот, можна ще куди-то продвинутися. Нету армії, нету... Так же саме, як і сержанта я получив. Хочу бути сержантом? Хочу. От і все. Це, виходить, більше зарплата. Да і все. А так ми реально, ми не, як вам сказати, ти приходиш на просту роботу, на просту, тому що в формі ходиш і з воєнним білетом, от і все. Спортивний майданчик, де не можуть залучатися до футболу, там є турнік. Тоді люди м'яч, бігають футбол. Під час працювання повітряної тривоги в таборі також збирається збір всіх полонених і це укриття, куди ми їх всіх направляємо. Тут вони розміщаються і чекають, доки не закінчиться. А ввечері що роблять після того, як виробництво? Просто перебувають в цих кімнатах? Так, вони перебувають не в кімнатах, у них є вільний час, вони грають в шахи, займаються якимись там всякими спортивними гуртками, відвідують бібліотеку. Годуємо їх в той час, проводимо перевірку. Все, далі лягаємо спати. До ранку. Так, начальник відділення, який безпосередньо є тут кожен день з ними, визначає спальне місце, де вони проживають. Без дозволу не мають права перелягати на інше спальне місце. Наш бібліотека є, де вони можуть взяти книжки. Плутарх, порівняльні життєписи. Так, і читаю. Герман Мелвіл, Мобі Дік і Гіде Мопасан. Що читаємо Гіде Мопасана? Твори в двох томах. Серйозні книги читають. Поспілкуватися з священником. Він їм роздав ось такі книжечки, які вони мали бажання взяти і читати. Ну, така. Може, совість пробуджується, може якісь. В установі працює церква, кожну неділю приїжджає священик, вони по бажанню відвідують церкву. Церква працює постійно відкрита, хто хоче там помолитися, в будь-який час, в принципі, але в неділю церква працює. Як активно ходять? Ходять, майже всі ходять. Будь-який рух військовополонених тільки в супроводі з представниками адміністрації. Медичну частину нашої установи. На даний час тут перебуває один полонений. Він поранений. Так, він у стаціонарі лежить. Поранення де отримало? У Вільхівці. Вільхівці, да? Так? Це яке поранення? Що знову? Ну, взагалі це мінно-вибухова травма і тут ще є кульові травми.
Тут проводяться безпосередньо з ними роботи начальником відділення, спілкуються з ними. Також проведення тут різних телепередач, фільми дивляться. Ну, все це вільний від роботи час. А дивляться українські канали? Дивляться українські канали, дивляться українські новини. Так. Щось коментують з вами чи ні? Ну, ми в кінці підводимо якби підсумок того, що вони дивилися, про що цікаво, про що не цікаво. Чи є якісь в загальному думки, що було там, як є тут насправді. Порівнюють так, розказують. Взагалі якесь прийняття, наприклад, то, що вони там слухали і чули, бо там ж переважно російське телебачення працює. Ну, тут не все сприймають якби на позитиві, що так, дійсно, тут не так, як нам розказували, ну, такого плану. Каються? Ну, кажуть, що каються. Кажуть, що каються, так? Кажуть, що каються, так. Юридично ви колаборант. Це зрозуміло? Я з українського режиму не відказувався. Російська також? Також. Ну, в стране, що у нас как бы не запрещено иметь ДНР. Ну, тобто, якщо так брати, то вам все одно, яким громадянином буде, да? Правильно я розумію? Почему? Ну, є ж спеціально отдельні терміни, за чого люди на это идут. ДНРовський паспорт я сделал, чтобы быстрее сделать российский. Российский паспорт сделал для чего? Для того, чтобы работать спокойно в России. Тобто ви себе вважали українцем, незважаючи на те, ви пішли воювати на стороні Росії? Ну так. Це можна так сказати, просто так вийшло, так? Іменно так. Пішли воювати проти своїх, ну мені зараз важко говорити співвітчизників, бо ви самі сказали, ну по-різному може бути український паспорт, ДНР паспорт, російський паспорт. Дали би ще якийсь паспорт, ви б ще його брали, щоб полегшити ще якусь річ, правильно? Так це ж людина. І потрібно робити так, щоб вона могла жити спокійно. Риба шукає де глибше, людина де ліпше. Хто заважає українцям жити? Не можу відповісти на це питання. Мабуть, Росія. Тут не шикуються, йдуть в їдальні установи. Слуганська. Слуганська. І там проживали, так? Там проживали, всіх. Скільки дітей? Шестеро. Шестеро дітей, так? А чим займалися? Грузоперевозками, ну, работал. У мене діло в тому, що сину було 15 років. Вона говорить, папа, мама, я схожу в магазин за хлібом. Ну, пойди, сходи. І йшов в магазин, у нього оторвало лівую ногу. Встав на міну. 15 років дитина без ноги. Це в самому Луганську, правильно? Так. Да. І він зараз без ноги? На протезі. Протез. А де став на міну в самому місті, так? Так. Да. Ну, протипіхотно, їм сказали. Так. І написали інвалідництво. А хто, думаєте, розмістив міну протипіхотно? Куди тільки не обращалися, то говорить, треба було осколки пособирати, може, це ДНРовські, ДНРовська бомба, може, це і снаряди. Ну, коротше, цього, як футбольна м'яч. Ну, тобто міна вона ж не прилетіла, вона стоїть на землі була, да? Була прикрита, правильно? А ви самі думаєте, хто міг поставити міну? Це без поняття. Любою мов би. Любой, да. Любой, це ви про кого? Ну, я имею, любой даже чоловік мог поставити. 20 років включимо логіку, так? 14-й рік, це вже 15-й. Я вже 15-й, да. Ну, тобто Луганськ повністю під контролем чиїм? Ну, Луганськ, по чому говорити там? Ну, я думаю, там, не знаю, може... НР, може. Ну, в 15-му році Луганськ під чиїм контролем повністю був? Це вже офіційно не підконтрольна територія України, правильно?
Ну, я даже... Ну, тобто ви не припускаєте, що це то саме ЛНР поставило міну? Ну, може бути, так. Да. Ну, я ж говорю, що я теж. А коли доєдналися до незаконнозбройного формування ЛНР? У 18-му році. А чому? Служений рак груді, пішов заробляти гроші. І вже з нами на зв'язку є Ренат Мусаєв, боєць Національної гвардії України. Ренат, доброго дня. Добрий день. Як здоров'я, перш за все? Ну, вже намного краще, все хорошо, спасибо. Лечимо потихоньку. Перш за все, хотів би запитати, ви також бачили цей сюжет про умови утримання військовополонених у таборі. Яке ваше враження? Так, я бачив цей сюжет. Ну, был впечатлен, как на курорте. Все хорошо, все довольно-таки четко, ясно, красиво, пунктуально. Я знаю, що ви перебували в лікарні у Донецьку. Розкажіть про умови, в яких ви перебували. Наскільки я знаю, ви там були один місяць і три тижні майже, тобто майже два місяці. Да, это так. Мы находились на окраине Донецка, это Петровский район, 15-я больница. Какие там умовы были? Условия больницы были довольно-таки неплохие. В принципе, все было в порядке, как для плена, даже очень неплохие, так скажу. Ви були важко поранений, але знаю також, що ті, які виходили з Азовсталі, вони перебували у таборі. Що вони розказували, ті, які були звільнені? Так, це так. Вони знаходились, і багато зараз знаходяться. Це колонія в Єленівці. Ребята розказували різні речі, моменти. В цілому, якщо як говорити, ну, нормально, как для плена, но опять же есть исключения, есть всякие нюансы. В целом, как бы все довольно-таки, наверное, согласно того, как договаривались, когда выходили на эвакуацию. В целом придерживались тех правил, тех пунктов, которые были оговорены во время выхода в эвакуацию. Не было кардинально никаких таких из ряда вон, ну, практически не было, как ребята рассказывают, во всяком случае, из ряда вон выходящих каких-то ситуаций, критических моментов. Ну, понятно, что хотелось бы, чтобы питание было лучше и все остальное. Ну, как бы в целом, для жизни, поддержание жизнедеятельности нормально. Взагалі історія Азовсталі і перебування в Маріуполі – це один з найгероїчніших моментів війни, але водночас він є одним із найтрагічніших. Я знаю, що ви перебували на Азовсталі один місяць. Війна повномасштабна, вона розпочалася 24 лютого, ви сам з Маріуполя. От можете пригадати ті події і що ви робили? Ви були старшим офіцером Національної гвардії України. От можете пригадати 24 лютого і як відбувалися події? Так, да, звісно, я пам'ятаю, це дуже добре. События розвивались молнієносно, мабуть. Во многом було неожиданно некоторые моменты. Понятное дело, что воинская часть перевелась на усиленный вариант несения службы, то есть военнослужащие сразу сели на казарму, да, как это в военном лексиконе принято говорить. Началась подготовка к военным действиям, начали получать БК, начали готовиться, укрепляться, то есть закатывать окна и все остальное, то есть подготавливать рубежи к обороне, потому что никто не ожидал, никто не был готов. Все развивалось очень-очень быстро, иногда непонятно, хаотично. То есть
сумбурно все происходило. Чи для вас стало несподіванкою, що російські війська, наскільки мені відомо, більшість із них зайшли із Криму, що так швидко зможуть оточити Маріуполь? Да, мы это не ожидали. Мы не ожидали, что пройдет все так быстро, и что Мариуполь окажется буквально за какие-то считанные дни в очень плотном кольце. То есть на это не был расчет. У нас очень мало было времени подготовки на это все. Понятно, что время для подготовки никогда не хватит, но тем не менее, все прошло очень быстро и молниеносно в этом, во всяком случае, в нашем направлении. Як воювали росіяни? От вони взяли в оточення Маріуполь і вони поступово його почали брати, так? От які були їхні дії? Вони брали поквартально, тримаючи в оточенні Маріуполь? Ход бойових дій був весьма такий, хочу вам сказати, в якому-то плані цікавий, але в якому-то плані дуже очікуваний, тому що велике кількість силы средств было брошено именно, как я понял, Донецкой республики народной, так называемой. Именно, а потом уже шли кадровые военнослужащие Российской Федерации, соответственно, они курировали, так называемые ДНР и военнослужащие. Да, они брали постепенно, вот, иногда очень тяжело, иногда где-то у нас были проколы, но в целом они пробивали Мариуполь с разных сторон, то есть с севера, запада, востока, юга, вот, нащупывали слабое место в нашей обороне Мариуполя, ну, понятное дело, они его нашли, вот, и потом, понятно, что мы начали нести такой оборонительный характер, это бои были буквально за каждую улицу, за каждый дом, то есть мы постепенно начали откатываться. То есть, понятное дело, что и у нас были большие успехи, где-то мы очень неплохо себя проявляли, но в целом, если говорить уже как бы в целом по всей обороне Мариуполя, постепенно кольцо сужалось. Вот. И мы так по чуть-чуть, поквартально, по улицам, по домам, потихоньку откатывались назад. При этом враг нес очень большие потери, действительно колоссальнейшие. Иногда мы действительно не могли понять, зачем такой ценой они это делают. Вот в этом было очень странно и очень непонятно, как с военной точки зрения, ради чего и для чего. Коли ви говорите про слабке місце в обороні Маріуполя, що ви маєте на увазі? Ну, понимаете, представим, что Мариуполь – это круг, и в любом случае оборона Мариуполя не может быть везде одинакова. То есть понятно, что все молодцы, все сражались очень достойно, те, кто держал оборону. Но, тем не менее, в каждом месте есть какие-то свои слабые места. И враг пытался нащупать это слабое место, чтобы осуществить основной прорыв, назову это так. Вот. И он, проводя разведку боем, проводя очень учащенные атаки, нащупал это слабое место. И рано, так или иначе, он его нащупал, и получилось, что враг зашел в город, зашли уже на улицы, то есть изначально, если мы ведем диалог о том, что враг был на внешних рубежах Мариуполя, то есть на тех селах, поселках, которые находились за территорией города, то потом уже враг, когда зашел в город, он уже прорвал, точнее, кольцо обороны внешнее, он уже начал закрепляться на улицах, то есть уже пошли уличные бои. А уличные бои довольно-таки тяжелые бои, которые требуют особой подготовки, я вам так хочу сказать. Які засоби застосовував ворог? Авіація, бронемашини, чи все, що в нього було? Вот это очень интересный вопрос, потому что изначально были артобстрелы, то есть это была артиллерийская дуэль. Наши артиллеристы работали просто прекрасно, их артиллеристы работали, соответственно, просто массированно, нанося удары. Ну, не могу сказать, что это были точечные удары, это были просто хаотичные массированные арт-удары во всем, чем только можно. Потом уже, это где-то уже, наверное, когда уже они вошли в город, очень для нас было это неожиданным
и, наверное, опасным. Большие как бы потери шли от этого. Это была авиация. С авиацией, конечно, было очень тяжело. Ну, просто нереально тяжело с авиацией. Враг начал просто все утюжить авиацией. Просто беспрерывно. То есть не было такого, что... Да, в принципе, не было, наверное, и часа, не то что часа. В конце так это и 10 минут не было такого, что самолет не взлетал, точнее, не сбрасывал авиабомбы. То есть он постоянно утюжил авиацией, просто не прекращаясь. Вот он уходит на посадку и заходит на посадку, буквально так. И также очень тяжелое для нас это была корабельная артиллерия с моря, потому что, во-первых, ее не слышно, она слышно только когда уже прилет и совсем очень близко. Тоже очень тяжелое в плане ведения боевых действий оказалось это корабельная артиллерия. Тяжело было с ней бороться. Укрываться, не бороться, значит, укрываться от нее было очень тяжело. Так же, как и от авиации. Коли саме ви зрозуміли, що з міста вже буде нереально вийти? Чи провести деблокаду? Та не було такого поняття, що ми поняли, що вже не можна. Ну, навіть в самому кінці, перед виходом, коли нам сказали, що ми будемо евакуюватися. Тому що ми до останнього чекали, всі чекали до останнього деблокади. Це дійсно так. І я впевнений, що ви, якщо кожного опросите, кожен сидів... воевал, ждал и надеялся, что все-таки деблокада будет. Вот. Ну, также понимали, что если ее не будет, то мы будем делать все возможное держаться и стоять до конца, потому что у нас другого выхода нет, и отступать нам некуда. Коли говоримо про Азовсталь, то коли всі відступали, і Азов, Національна гвардія України, і морська піхота, то вони розуміли, що це є хороший укріпрайон? Чи просто так вийшло, що всіх затиснули навколо Азовсталі? Не було такого поняття, що всіх туди запихнули. Всі розуміли, що Азовсталь – це, як говориться, останній рубеж, і його потрібно буде утримати. І в плані, як говориться, надежності і вигідності позиції, да, Азовсталь – це було вигідно, це було удобно, це було вигідно, це було більш-менш надежно, якщо ми говоримо зараз о території міста, тому що в Азовсталі були дуже неплохі бункери, ще построєні після часів Другої світової війни, там були підземні ходи, батареї і все остальное, тобто в плані надежності і укриття там було намного безпечніше, але, опять же, там было безопаснее, но на Азовсталь потом было сброшено весь основной поток всего. То есть и авиации, и артиллерии, если я сейчас говорю о ствольной артиллерии, о корабельной артиллерии. Абсолютно все, что было, все работало потом по Азовстали. Это уже было, как говорится, концентрированное место, на которое можно было просто накидывать беспрерывно со всего. И рано или поздно оно куда-то попадало. То есть попадало по позициям, ранило наших парней и все остальное. Не знаю, чи зможете дати відповідь на це запитання, коли оточили Маріуполь, яке співвідношення сил було наших і росіян? Я вам точно не можу сказати, але їх було навіть не в 5 разів більше, це було на порядок більше. На порядок більше було. Ну, більше, ніж в 5 разів, це точно. Может быть, в 10 это будет, наверное, более-менее приближенная цифра к реальности. Вы на Азовсталі провели майже місяць. От, якщо можете пригадати, якою була ваша перша думка, коли все сконцентрувалось саме на цьому підприємстві? Всі українські сили майже. Моя перша мисль, яка була, я знав, що на Азовсталі буде в будь-якому випадку складніше. Потому как, если, когда ведешь городской бой, то есть вероятность, есть больше шансов найти укрытие. То есть, если работает по одному направлению, допустим, враг, то можно уйти в другое направление, можно откатиться, сделать маневр какой-то. То есть, больше вероятности развития ситуации и событий. То на Азовстале я понимал, что тут уже меньше вероятности для какого-то маневра. То есть маневра уже не будет. Тут надо будет стоять до конца. В любом случае нужно будет брать и стоять до конца. Ну, другого выхода и шанса нет.
Якщо говорити про місцеве населення, ви сам з Маріуполя, так? От зараз можна побачити кадри російських ЗМІ, ну, вони проводять пропаганду, що, мовляв, там є населення, яке вітає і вітало росіян, так? Вони там виставляють на Ютубі. На загал, як населення було настроєне до українських бійців і до росіян? Я вам хочу сказати так, маріупольчані, якщо сравнювати Маріуполь до 2014 года и Мариуполь 2021-2022 года, ну, до полномасштабной войны, то это два разных Мариуполя. Я не буду отрицать, что в 2014 году мариупольчане были довольно-таки основная масса, наверное, может, процентов, я скажу, даже 70, может быть, это некорректно, но я думаю, где-то 70, это мое личное мнение, были настроены за русский мир и все остальное. То в 2021 году, когда Мариуполь стал одним из, назову это так, процветающим городом Донецкой области и вообще образцово-показательным городом. Город был очень прекрасен. Если там были или если не были, то можете посмотреть кадры, как изменился этот город, изменилось население, направление, мышление населения. Довольно Мариуполь был очень проукраинским городом. Это действительно так. И сейчас, когда я смотрю кадры русских СМИ, русских каналов, что они показывают, что Мариуполь ждал освобождения и того всего остального, то, ну, я не могу сказать, что это 1% населения. Я не буду отрицать, что есть такие люди, они остались, и они всегда есть, были и будут, которые действительно ждали. Но даже те люди, которые остались, сейчас приветствуют русскую власть, я не думаю, что они ждали именно этого. Я уверен, что нет. Ви вважаєте, що політика керівництва держави з 2014 року розбудовувати міста на біля лінії зіткнення, так? Де саме там перебували так звані ДНР і ЛНР, була правильною, щоб змінити уми людей? Я вважаю, це було дуже правильним рішенням, щоб показати хоча б на рівні контрастності, як можна жити, і що є намного краще, є прекраснее, есть нормальный, да, есть места, в которых все работает, работают парки, банки, все социальные структуры, что люди живут, радуются, гуляют по паркам и наслаждаются жизнью. То есть хочу также привести сравнение по сравнению с тем, что я увидел, ну, пока мы ехали на обмен с Донецком. Донецк замер. На мой взгляд, это 2012-2013 год, после того, как они были готовили к евро. И вот все остановилось на том уровне. Все абсолютно остановилось. Город замер той жизнью. Ну, соответственно, если мы возьмем город 2012 года, да, уже прошло 10 лет, понятно, что он просто потихоньку приходит в упадок, а с учетом того, что идут военные действия, ну, просто город замер, и он живет той жизнью 2012 года. Я переглядав відео в російських засобах масової інформації. З нього зрозуміло, що ви отримали важкі поранення. Яким чином і як саме були поранені? Да, я получил мінно-взрывну травму, потом получил ще одну травму, уже это именно при выходе сам завод «Азовсталь». Был обстрел миномета, обстрел ствольной артиллерии. И получается, я встречал группу людей и в это время получил травму. Коли ви вийшли, так, і можна говорити, що потрапили в полон, що вас запитували? Тобто, хто вас оглядав, приймав, так, в лапках, в полон? Хто були ці люди і про що з вами говорили? Ну, не полон, а эвакуация, как мы называем это, потому что... Ну, по-разному это называют, так? Это также называли, такое слово было экстракция, так? И оно до сих пор есть. Экстракция, эвакуация, это по-разному можно называть. Но все-таки вы опинилися в руках ворога. Да, мы оказались в плену, это так и есть. Опрашивал нас Следственный комитет, опрашивал несколько раз, опрашивали русские спецслужбы, российские спецслужбы. Вопросы задавали весьма разные. Адекватные, так и не очень. Вот. В принципе, какие вопросы задавали? Ну,
спрашивали, почему вы сразу не сдались. Вот это был основной ключевой вопрос, наверное, у всех, начиная от Следственного комитета, заканчивая российскими СМИ, которые у некоторых из нас брали интервью. То есть, почему вы не сдались, вас власть бросила, вы ее поддерживаете, почему так, почему вы воюете против своих, очень был частый вопрос, часто повторяемый. Ну, вот такие были вопросы, как бы абсурдные иногда. Ви на початку нашої розмови сказали, що дуже багато воює із так званих формувань ДНР, так? Як це виглядає? Вони йдуть впереді, а ззаді йдуть росіяни? В Маріуполі була примінена іменно така тактика. Це, я не скажу, я хочу сказати, це дуже ефективна тактика, коли у тебе великий неістощаємий людський ресурс. Тобто бросати наперед слабо подготовленных, во всяком случае, впереди были солдаты, да, военнослужащие Донецкой, так называемой Народной Республики, сзади уже шли россияне. Россияне, либо спецподразделения российские. Вот, это очень удобно, это очень эффективно в плане того, что когда идет первый эшелон, он скрывает, как говорится, фронт. Он скрывает фронт, он скрывает наши позиции, мы открываемся, соответственно, оказываем бой. Часто получали преимущество в этом плане, потому что с той стороны были ну, не такие подготовленные, назову это так, бойцы, за которыми уже шли спецподразделения. То есть в этом плане уже им было эффективно. Это тактика, если честно, Второй мировой войны. Она абсолютно, у россиян абсолютно не изменилась. Они воюют сугубо по учебнику. Вот можно открыть учебник, и там будет то же самое, что было в Мариуполе. До вас також приїжджали, я вже кілька разів згадав про російські засоби масової інформації, що запитували, так? Тому що якби в ефір вийшли невеликі шматки того, про що вони з вами розмовляли. Да, к нам приїжджала преса, буквально, по-моєму, якщо не ошибаюсь, пройшло дня 4 і зразу приїхала преса. Приехали, наверное, это их ключевые или основные каналы, это «Россия-1», «Звезда», местное телевидение какое-то приехало, и кто-то еще, я уже не помню, честно. Первый вопрос был, почему вы пошли воевать против своих, почему вы не сдались сразу, поддерживаете ли вы свое правительство, поддерживаете ли вы Зеленского, ну и все в таком стиле. А вони переконані, наприклад, що люди в Україні можуть не підтримувати президента України і не підтримувати цю боротьбу, яку ведуть проти загарбників? Ви знаєте, вони, да, вони в цьому убеждені. І чому Збройні Сили України воюють? Це дуже абсурдний вопрос. Ні, я не запитую вас, так, а з точки зору їхньої, так? От, тому що я також неодноразово чув, що в них є переконання, що, мовляв, суспільство тут в Україні не підтримує Володимира Зеленського. Ну, це не так. З їхньої точки зору. З їх точки зрення, да. Ну, я вважаю, що, мабуть, вони теж не такі глупі люди, щоб так... именно иметь такую точку зрения. Скорее всего, они это преподали для того, чтобы влить в головы своему населению, что все совсем не так, как действительно есть в реалии. И, кстати, пресса у них очень как бы агрессивно, назову это так, вот даже слово это не побоюсь, очень агрессивно задавали вопросы, именно так вот наезжаючи, да, в каких-то смыслах, и так убеждаючи, и навязывая свою точку мнения и зрения, ну, что меня очень, кстати, удивило, почему так. Я не можу навіть відповісти, чому вони так себе ведуть. Це дуже складний питання і непонятний для мене. А якщо говорити про тих, кого вони записували, це якось між вами вибирали чи просто запитували, хто готовий дати інтерв'ю? Ні, ніяк не вибирали, просто прийшли, зайшли в палату. Ну, вони ж були не одні, самі розумієте, да? Там поза них було ще окруження, назову це так. Прийшли і брали інтерв'ю. Тобто не було такого, що хочете ви, не хочете. Захотіли, брали. Останнє запитання, Ренат. Чи готові повернутися на фронт? Для того, щоб повернутися на фронт, потрібно встановитися. Це першочергове. І, так, звісно, іншого вибору і виходу у нас немає. Нам потрібно повернутися наші міста і землю.
то самое ценное, что у нас есть. Дуже вам дякую за интервью, Ренат. Вам спасибо. Мене звати Любомир Ференс. Дивіться, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал Львів Медіа.